Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Безжальний вогонь. У пожежі загинув літній чоловік. Вогнеборці відвернули вибух метану. Загорівся автобус з газовою установкою. Діти отримують важливі знання. Тижні знань з безпеки життєдіяльності. Будьте обережні з вогнем, постійно нагадують рятувальники громадянам. На жаль, не всі сприймають ці поради. Так у Конотопі недопалок забрав життя літнього чоловіка. Вранці загорілась квартира на останньому поверсі житлового будинку на вулиці Успенсько-Троїцькій. Про пожежу повідомила жителька сусіднього будинку, яка побачила дим із вікон оселі. Жителі інших квартир встигли вчасно евакуюватися. Через сильне задимлення вогнеборці працювали у захисних апаратах. У помешканні, де сталося загоряння, вони виявили тіло 61-річного господаря, який проживав у квартирі самотньо. За попередніми висновками фахівців, причиною трагічного випадку стала необережність під час паління. З початку року це вже 27-ма смерть у вогні. Всю страшну статистику та ці відеоматеріали ми наводимо не для констатації фактів пожеж, а щоб кожен житель Сумщини усвідомив, що дотримання правил пожежної безпеки – це не забаганка вогнеборців, а життєво важливий аспект. Вимоги ці прості, проте їх невиконання може призвести до біди. У Сумах вогнеборці запобігли вибуху 7 газових балонів з метаном. На вулицю Горького по обіді загорівся автобус, обладнаний газовою установкою. Водій не постраждав. Вогнеборців викликав водій іншого авто, що проїжджав поруч. Оскільки загоряння сталося у моторному відсіку, що знаходився у салоні транспортного засобу, вогонь швидко поширився на автобус. Вже через 3 хвилини рятувальники прибули на місце події. В цей момент вогонь поширився автобусом, а тому існувала загроза вибуху 7 газових балонів з метаном. На гасіння залучили 12 чоловік особового складу на 3 одиницях техніки. Окрім безпосереднього приборкання осередку пожежі, вогнеборці здійснювали охолодження 7 балонів з метаном. О 12:37 вдалося відвернути небезпеку вибуху та локалізувати загоряння. І вже о 12:57 пожежу повністю приборкали. На Надригалівщині через займання сухої трави загорілася автобусна зупинка. Та вогнеборці не дали селянам залишитися без звичайного місця очікування транспорту. Будьте обережні з вогнем, не кидайте недопалки у суху траву, наголошують рятувальники, та, на жаль, не всі жителі дослухаються до цього. Так у селі Зелене Недригалівського району загорілася трава, і вогонь перекинувся на покрівлю автобусної зупинки. Вогнеборці з райцентру зупинили подальше поширення полум'я на споруду та приборкали пожежу, а спричинили її банальна необережність з вогнем. Тому ще раз закликаємо громадян – дбайте про пожежну безпеку як вдома, так і при перебуванні на вулиці та під час відпочинку на відкритій місцевості. Пам'ятайте, навіть один легковажно кинутий сірник може накоїти багато лиха. І це не лише матеріальні збитки. У цьому році на Сумщині зафіксовані випадки загибелі людей саме через загоряння сухої рослинності. Безмежні лісові масиви є безцінними зеленими легенями Сумщини. Та щороку вони страждають через пожежі. У 90% причиною таких загорянь стають люди, які не звертають уваги на необхідність дотримання вимог пожежної безпеки у лісах. Наголошуємо, що правила пожежної безпеки в лісах України є обов'язковими для всіх громадян. Перебуваючи у лісовій місцевості, не кидайте недопалки та непогашені сірники. Пам'ятайте, в даний пожежонебезпечний період забороняється розведення багать у лісових масивах, в'їзд до них транспорту, паління. А за умов надзвичайної пожежної небезпеки 5 класу передбачається введення заборони на відвідування населенням хвойних насаджень. Порушення даних вимог тягне за собою адміністративну і кримінальну відповідальність та відшкодування винуватцями завданих збитків. Проте рятувальники в першу чергу звертаються до свідомості громадян і з розумінням поставтеся до вимушених заборонних заходів та будьте відповідальними у дотриманні вимог безпеки. При виявленні пожежі, що тільки починається, наприклад, невеликого загоряння трави або тліючої лісової підстилки, спробуйте загасити вогонь самотужки водою, ґрунтом або гілками дерев. Обов'язково треба почекати і переконатися, що полум'я не розгориться знову. Якщо ж пожежа досить значна, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Повідомте про подію, її масштаби та чітко вкажіть місце виникнення. Пам'ятайте, що лише спільними зусиллями ми зможемо зберегти навколишнє середовище від руйнівної сили вогню. Відлуння минулих війн застаріла вибухівка, артснаряди, міни і навіть бомби. Вони досі нагадують про себе, а натрапити на них можна будь-де. На присадибній ділянці, подорожуючи в лісі і навіть відпочиваючи на водоймищі. Тому піротехніки говорять, у таких випадках головне – обережність населення і неухильне дотримання вимог безпеки. Лише упродовж тижня піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій знешкодили більше 500 одиниць боєприпасів часів Другої світової війни, виявлені громадянами на території області. Більшу частину небезпечного арсеналу фахівці вилучили у Роменському районі під час обстеження території поблизу сіл Перекопівка, Горове та Дзеркалька. Фахівці наголошують, незважаючи на те, що вибухівка пролежала у землі вже більше 70 років, вона не втратила загрозу, а навпаки, стала ще більш небезпечною. А тому навіть кожний дотик, а тим більше спроби її самостійно вилучити, можуть стати фатальними. Також у випадку знайдення предметів, схожих на боєприпаси, треба пам'ятати, що не можна поблизу користуватися засобами зв'язку. Це може спровокувати вибух. Про можливу небезпеку треба повідомити оточуючих та негайно поінформувати оперативні служби за телефонними номерами 101 та 102. Вода не пробачає помилок. На Сумщині у поточному році вже загинуло 8 людей. Невдовзі розпочнеться купальний сезон, і небезпека таких випадків значно зросте. А тому треба пам'ятати, що відпочинок на водоймах потребує особливої обережності та відповідальності. Рятувальники наголошують, убезпечення від нещастя на воді, в першу чергу, залежить від самих людей. Відтак купатися треба лише у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Старайтесь зробити так, щоб, вибирає місце, де ви будете віддихати на воді, воно було безпечним. Що значить безпечним? Щоб був не крутий спуск в воду, щоб, желательно, щоб він був піщаний, щоб був очищен, щоб небольша була скорость течення води, щоб не було водоворота, щоб тут було не глибоко. Не можна заходити у воду після довгого перебування на сонці, оскільки від різкого перепаду температур може стати зле навіть фізично здоровій людині. Не запливайте занадто далеко від берега та не пірнайте на велику глибину, де вода значно холодніша, ніж на поверхні, оскільки людину може схопити судома. Під час перебування на водоймах відпочивальникам треба слідкувати один за одним, щоб у екстремальній ситуації встигнути вчасно надати необхідну допомогу. Хотілося б, щоб, перш за все, ви взяли з собою предмет, який може плавати і тримати вас на поверхні. Це може бути, ну, що угодно, наприклад, надувний матрас. Да? Чому? Тому що для людини, який тоне, дуже важливо на поверхні за щось зацепитися і утриматися, для того, щоб відновити своє дихання. В жодному разі не можна заходити у воду в нетверезому стані. Та не дозволяйте робити це іншим. Особливої уваги потребують діти. Необхідно постійно не випускати їх з поля зору та роз'яснювати малечі про небезпеку водойм. І головне, треба добре триматись на воді та змалку навчити цьому дітей. Дбайте про безпеку дітей. Рятувальники нагадують жителям області і особливо батькам, що невдовзі розпочнуться канікули. Як свідчить досвід, вони не завжди минають без нещасних випадків. Пустощі з вогнем, незнання елементарних правил безпечної поведінки – перша причина сумних та трагічних наслідків. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Виховуйте у них культуру безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, побутовими приладами. Роз'яснюйте правила відпочинку в лісі, на водних об'єктах та як діяти в екстремальних ситуаціях. Пам'ятайте, безпека наших дітей в першу чергу залежить від нас самих. У школі сталася пожежа, загорівся другий поверх, учнів евакуювали. Постраждалим надали медичну допомогу. Та поспішу заспокоїти глядачів. Таким був сценарій показових навчань у садівській школі Сумського району. Після звукового сигналу стартує евакуація. Діти разом з педагогами діють швидко та згуртовано. Вибігають на вулицю через аварійні виходи. За сценарієм, загорання відбулося на другому поверсі. Серед 257 учнів один залишився в школі. Рятувальники виносять постраждалого та приборкують імпровізовану пожежу. Далі учні удосконалюють здобуті теоретичні знання.
На цій локації Богдан вчиться правильно надавати першу медичну допомогу. Лежить отак Даша, дуже гарна дівчина. Закрив носа своїми губами, охопив її губи, ротова порожнина відкрита. І дивіться, от я вдихаю, диво сюди. Що ви побачили? Що грудна клітина піднялася. Раз, другий раз. Другий раз. Що головне, що вийшло? Що коли ви відчиняли ротову порожнину, удаляли інородні предмети, запрокидували голову, закривали носа, вдихали. Головне, щоб ви побачили, що грудна клітина піднялася. Показові навчання в такому форматі – ефективна практика, переконаний директор школи. Всі ми знаємо, що таке вогнегасник. Якщо запитати в людей, скільки їх брали в руки і вміють працювати з цим вогнегасником, то, мабуть, один із тільки піднімуть руки і скаже, що я знаю, як працювати з вогнегасником. Теоретично, да, на практиці, мабуть, ніхто. Цінний досвід, набутий в умовах, максимально наближених до реальних, знадобиться під час можливої небезпеки, впевнені школярі. Кожен з нас може бути в такому ситуації, і кожен з нас должен уміти хоча б якісь елементарні засоби допомоги людині. Ми не знаємо, що з нами буде в житті, і ми не повинні бути байдужими до інших людей. Потрібно знати якісь ази цього всього і допомагати іншим в таких ситуаціях. Та діти і діти. Справжній ажіотаж в учнів молодших класів викликає пожежна машина. Тепер я знаю, що пожарна машина основана на піні, вода і дуже багато різного природи для потушення пожежі. Я для себе запам'ятав, що якщо я буду в торговому центрі або в будь-якому другому поміщенні і почнеться пожар, поки я ще не достигну 7 класу, мені треба держатися біля стінки, щоб мене не збили і не задавили. Мені дуже сподобалося, як пожарна машина їхала до школи, як вони дитину виносили, що вони такі швидкі, спритні. Вдосталь охочих і спробувати себе у ролі вогнеборця. На Лебединщині школярі не лише навчались поведінці у надзвичайних ситуаціях, а й в умовах, наближених до реальних, приборкували умовну пожежу. У Будильському навчально-виховному комплексі після відпрацювання евакуації учнів на випадок виникнення надзвичайної події рятувальники провели зі старшокласниками спеціальне заняття щодо користування індивідуальними засобами захисту та навчили роботі з первинними засобами пожежогасіння. Набуті навички діти закріпили на практиці. Під наглядом фахівців у протигазах вони приборкували вогнегасниками справжній осередок горіння. Звертаю вашу увагу, бачите, що всі токсичні шкідливі речовини знаходяться вгорі, бачите? І будуть виходити уве. Найменші жителі Сум навчались безпечній поведінці. У дошкільному навчальному закладі номер 21 «Волошка» пройшов тиждень безпеки дитини. До вихованців дитсадка завітали рятувальники. Малюки із зацікавленням долучились до розмови про правила безпеки та згадували ситуації, коли разом із батьками ставали свідками пожеж. З нами папа йшов гуляти в парк і бачив, що пожежна машина їхала, вона там остановилася. Там був димішок і були пожежні. Так. Мій папа з бабусею, ми їхали на кладбище, я бачив, що пожежники гасили ліс. Фахівці застерегли дітей від пустощів з вогнем та навели приклади небезпечності таких забавок. Разом з юною аудиторією вони розглянули правила безпечної поведінки при пожежі. Взяти на самочок, намочити і ним закрити ніс. Да. Тому що від пожежі дуже багато диму, і щоб не вдихати дуже багато диму. 1-0-1, так? Слухаю, служба порятунку. Допоможіть мені там закритися. Номер 53. Якщо ще вона починається, треба, якщо маленький огоньок, тоді треба брати або водичку із чашки і налити. Працівники служби порятунку розповіли про вогнегасники та навчили малюків, як правильно їх застосовувати. Окремо фахівці зупинились на випадках виявлення боєзапасів часів минулих війн. Натрапити на них можуть як дорослі, так і діти. Тому вкрай важливо кожному знати, як поводитись у таких ситуаціях, щоб не сталося лиха. Стій! Там сховали!
з'явилась підступна міна. Не можна навіть наближатися, бо вона може вибухнути. Бабусю! Чи ж виходь? Тут міна! Чекай, бабусю! Телефонувати треба на безпечній відстані. Служба порятунку слухає. У нас в городі завелася капусна міна. Стійте на місці і нічого не чіпайте. Дин-дин-дин, телефонуй 101. Всі охочі змогли приміряти захисний одяг вогнеборців та поринути у відповідну атмосферу представників відважної професії. Навчатися в безпеці – це круто! Сумщиною крокує всеукраїнський фестиваль дружин юних пожежних. Щороку він збирає талановитих хлопців та дівчат, які займаються популяризацією серед учнівської молоді безпечного способу життя. Даний фестиваль – це завжди довгоочікуване свято. Його відбіркові етапи визначили дружини юних пожежних, які отримали право представляти свої райони вже у зональних змаганнях, що відбулися у Сумах, Конотопі та Глухові. Кожен виступ був наповнений і тематичним змістом, і хореографічними номерами, і вокальними композиціями. Юні рятувальники продемонстрували, що про серйозні речі, пов'язані із правилами пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності, можна розповідати дотепно, емоційно, творчо і водночас захоплююче та зрозуміло. Серед такої кількості талановитих дітей журі було вкрай важко визначити найкращі дружини. Та яскраві і тематично наповнені виступи надали путівки у обласний етап фестивалю командам «Нон-стоп» з Охтирки, «Бакінстайл» з Середонобуди та «Лебединським рятівникам». Вже у червні в нелегкій боротьбі, де окрім сценічної, теоретичної, буде вже й практична частина, учасники фіналу будуть змагатися за право називатися кращою дружиною юних пожежних Сумщини. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.